Курс емоційного відновлення для ветеранів та їхніх родин втілюють на Черкащині. Протягом тижня 10 родин наших захисників спілкуються з психологами, працюють з реабілітологами та мають насичену програму для емоційного розвантаження. Ірина Васюра розкаже про це більше. Євгеній спочатку зосереджується і прислухається до своїх відчуттів. Потім повільно намагається сісти у сідло. За опору для впевненості поряд кілька пар надійних рук, які готові зловити чоловіка за найменшої потреби. Ось сюди зі мною, ось з тої сторони обов'язково. Натхнений першим успіхом, Євгеній пробує перекинути травмовану ногу через коня. Я попустила. Та через нестерпний біль це не вдається. Але на прогулянку верхи на коні все ж рушає. Все, я додому. Увесь шлях його супроводжують тренери та інші учасники табору. А біля паркану очікує родина та милиці. Євгеній Титоренко – ветеран російсько-української війни. Чоловік пережив окупацію Маріуполя, а після того, як виїхав гуманітарним коридором на безпечнішу територію, одразу пішов у військо добровольцем. Далі було поранення, а тепер довга реабілітація та підготовка до операції. Та попри все, оптимізму чоловік не втрачає. Я зірка! Ура! Дійсно, сяє! Я це зробив! Ура! Ура! Разом із дружиною Валентиною та сином Сашком Євгеній приїхав, аби взяти участь у таборі для родин ветеранів. За 6 днів перебування спілкувалися з психологами, реабілітологами та мали різне активне дозвілля. Особливий трепет викликало саме спілкування з конями. Емоційний стан, так, коні надихають. Приємна обстановка і люди привітні. Дуже добре. Хотілося б, звісно, бистренько, як рванути, так галопа. Ну, уви, не можу. Нічого, колись підлічимося і що, повернемося, як дамо тут пригати через все. Дуже добре, що є такий іподром. Для катання родин ветеранів підбирали спокійних та вихованих коней, щоб спілкування з ними було максимально безпечним та корисним. Ось це Елегант, йому вже 21 рік. В минулому чемпіон України та учасник міжнародних змагань. А тепер на пенсії допомагає в емоційному розвантаженні ветеранів. Характер, от будемо казати так, от береш 2-річну дитину і кажеш, оце право, оце ліво, і вона на ньому поїхала. Дуже лагідний, дуже спокійний. Власник кіно-спортивного клубу зізнається, ні хвилини не сумнівався, коли організатори табору запропонували долучитись до такої доброї справи підтримки наших військових. Погодились одразу, тому що майже всі мої учні знаходяться на фронті, от, члени родини теж там. От, і коли ще з 2014 року ми якби самостійно це пробували і бачили зиск, що все виходить добре. Головна мета такого табору – продемонструвати вдячність ветеранам та показати їх потрібні соціуми, кажуть організатори. А ще важливий акцент роблять на груповому дозвіллі, аби захисники знаходили друзів та однодумців у цивільному житті. Сформувати спільноти ветеранів, які стануть підтримкою один для одного і рухатимуться в напрямку майбутнього. Ми стараємося ідентифікувати активних ветеранів, активні сім'ї ветеранів, які запалюються, які готові формувати ці спільноти, які готові діяти. Участь у цьому проєкті взяло вже 165 осіб, а це 50 родин. Запрошувати ветеранів із сім'ями для участі у цьому таборі планують і надалі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».